Жодна його відеопрем'єра не є непоміченою, бо він найуспішніший співак України останніх років – Макс Барських. А за його кліпи відповідає найкращий вітчизняний кліпмейкер Алан Бадоєв. Їхні неповторні роботи збирають в мережі сотні мільйонів переглядів. І на черзі нова. Незмінний дует уже заявив, що кліп «Лей не жалей» чи не найдорожчий в історії їхнього тандему. Я сподіваюся, що за 180 ми не перейдемо. А журналісти ЖВЛ дізналися, чому. Ми отримали ексклюзивне запрошення побувати на зйомках Валана Бадоєва і Макса Барських. І дізналися, чого їм коштувало влаштувати вечірку не гіршу, як в легендарній студії 54 у Нью-Йорку. Чому Макс назвав ці зйомки найскладнішими у кар'єрі? Або так, або навіть так, знаєш, ти така. Ой, ребята, десь море. Калише, калише. Це не треба знімати, ви що, з ума зійшли? Чому ледь не довелося відміняти зйомки? Я підійшла і сказала, Алан, у нас проблеми. Не пропустіть гарячі подробиці з залаштунків зйомок кліпу, що вже претендує на звання найгучнішої вечірки 2020 року. Замер, лицо, атмосфера, убрали круг. Камера, замерли, камера поїхала, музика. Зводити декорації у павільйоні на околиці Києва почали зночі. Удосвіта усі збираються на майданчику, і доки оператори і освітлювачі чеклують над ідеальним кадром, а гримери та візажисти допрацьовують образи акторів, Макс особисто провів ЖВЛ у їхній з Аланом Бадоєвим задум. Це локація міста Нью-Йорка. Тобто ми оказуємося в атмосфері 60-70-х років, во времена студії 54, Енді Уорхол, времена поп-арта. Ярких веселих вечеринок. Масштабні декорації все ж не дотягують до розмаху фантазії Алана Бадоєва. Тож решту вражаючої картинки кліпу більше місяця домальовували графічні дизайнери. Нічого не жалі. От, наприклад, ще одна декорація. Тут у нас красна кімната, одна із самих сложних була. Она визуально будет переворачиваться. Леопардовый пол, все в лучших традициях того времени. А здесь одна из мизансцен, которая происходила в ванной. Ну, давай зайдем туда. Давай. Вот как раз, если ты там обратишь внимание, там у нас часть дома. То есть одно из окон той части дома, это, собственно говоря, вот эта ванна, в которой я оказываюсь. Магия монтажа. 30 танцівників, більше ніж 60 стильних образів, які ретельно підбирали найкращі дизайнери України. Тільки на костюми Барських витратив більше 23 тисяч доларів. Одні з них порвались вчора на зйомці во время репетиції, що було дуже обідно, тому що це повинні були бути мої нові любимі штани. І вони в итоге розорвались через 10 минут репетиції. За словами Алана Бадоєва, саме кліп на пісню «Лей не жалей» став однією із найдорожчих відеоробіт у кар'єрі його підопічного. Сума витрат перевалила за 150 тисяч доларів. Я сподіваюся, що за 180 ми не перейдемо. Дуже сподіваюся. Денег не жалко. Важливо, щоб результат це оправдав. А значить, чим більше ти тратиш, тим більше в тебе відповідальності. Ми, наприклад, по 5 часов репетируємо і потім знімаємо 3-4 дубля. Для цього, смотри, вот отсюда, вот тут ти поєш. Типа, завтра ніхто не відміняє, це ночі свадьба. До перфекціонізму Алана Макс уже звик. За стільки років спільних зйомок довелося змиритися. Ми зняли з ним около 20 вже кліпів, тому спільна мова, вона така, зразу. Однак Алан зізнався, що з Барських також буває важко домовитись. Алан нам говорив, що він тобі пропонував 8 сценаріїв, і ти їх всіх отак відкидав. Це він так сказав? Так. Він забрав. Та все ж вони, зрештою, знаходять спільну мову. Тому на майданчику у них по-справжньому гаряче. Приготовились. Выше подбородок чуть. Улыбка. Да. Глаз горит. Камера. Музыка. Отъезд. Пошел.
Стоп! Стоп! Да, ты рано сделал прогиб. Еще раз, молодцы. Мы можем покричать друг на друга легко и даже ради кадра. Потом все отлично. Та насправді гніву Бадоєва на майданчику бояться усі. Гример зізналася нам, був момент на зйомках, що ледь не посивіла від стресу. У нас був такий персонаж, як Купідон, який мав створювати Меджик. І для цього він висипав блискітки глітер з мішочка. І всі герої, які були поверхами нижче, вкрилися в мене блискітками снігом. І я думала, що я посидію перед плейбеком. Я підійшла і сказала: «Алан, у нас проблема». Він сказав: «Це круто». Але нічого. Відмили і пустили далі. Та це ніщо у порівнянні з тим, як усю знімальну групу налякав танцівник балету. У нас багато каскадерних всевозможних штук, і от парень упав зі второго етажа. Просто на очах у всієї знімальної групи танцівник не впорався з черговим па і зірвався униз. Ну, упав на мати, все хорошо. Тепер зрозуміло, чому Алан і Макс називають цей кліп не лише найдорожчим, але й найнебезпечнішим в їхній історії. До того ж, Барських довелося свідомо ризикувати здоров'ям у фінальній сцені відео. Це одна з найголовніших декорацій. Там у нас є басейн, в якому я також буду показуватися. К сожалению, зараз холодно, і тому я вже настроєн на те, що мені потрібно буде входити в цю холодну воду і там плескатися, зображаю вид, як будто би вода гаряча. Макс, смотри в кран, заткнись. Он як. Заради неповторної картинки Макс лежав у насправді холоднючій воді. Але заради втілення режисерського задуму він готовий на все. А ти, знаєш, зараз граєш такого чувачка? Ці всі танцори, анімажори, а ти-то, утром на грузчика, а вечором, здесь обслуживаєш. Та хай там як, без зайвої скромності Макс заявляє, що їм не без пригод за три дні шалену купу грошей вдалося зняти найгучнішу вечірку 2020 року. А ти пам'ятаєш свою найяскравішу вечірку, яка була у твоєму житті? Де вона була? На самом деле, у мене був період, коли у мене були практично кожен день найвеселі вечірки. Починаю з 2008-го, після фабрики, там, наверное, до 2013-го. Пользувався своїм совершеннолетием уже і познавав всю ночную жизнь города Киева. Когда-то мы собрались с компанией друзей, поехали в город Берлин. И вот там мы просто оторвались, мне кажется, на весь год вперед. Позже я уже переехал в город Лос-Анджелес, и там у меня новая волна появилась вечеринок, мероприятий. А там в периоды вот Оскара и Грэмми, там за неделю до и неделю после, там самые яркие тусовки происходят. Теперь, зізнається Макс, про такі гучні вечірки він лише згадує. И сейчас я внутренне більше сконцентрирован на роботі, на саморозвитті, самопознанні. Але раз на рік дозволяє собі відтягнутися так, щоб ви переглядали ці кадри знову і знову. Бо над ними чаклував його незмінний продюсер. Так як знімає Алан, не знімає ніхто. Така атмосфера, яка буває з Аланом на зйомочному процесі, як праздник. Такую я не встречу никогда нигде ни с кем. И так как Алан чувствует мою музыку, не чувствует ее никто. Скажи, Алан, скажи «да». Конечно, да. Вот, я об этом. Я никогда не отказываю своему артисту. Спасибо тебе большое. Спасибо всем, что пришли, были с нами. Увидимся. Смотрите клип «Лей, не жалей».